Обережно зі смаколиками. Ось таке печиво небезпечно споживати. Виявлені токсини, мова про акриламід, несуть загрозу здоров'ю. Інформація, яка шириться у пресі та соцмережах, не фейк, підтвердили у Держпродспоживслужбі Закарпаття. Акриламід – це дуже токсична органічна речовина. Вона небезпечна тим, що має дуже довгий прихований період. Симптоми проявляються від декількох днів до кількох тижнів. Тому своєчасно виявити цю речовину, навіть симптоматично, неможливо. Вона впливає в основному на нервову систему. Ідуть параліші, ураження рогівки ока і тому подібне. 12 січня 2023 року до Держпродспоживслужби краю надійшло повідомлення про виявлені харчові ризики від Європейської системи швидкого оповіщення про харчові продукти і корми, яка діє із 1979 року. Далі інформацію поширили по всій області. Справді було виявлено токсичного елемента у печені, яке виготовлялося в Румунії та експортувалося з Польщі до України. Відповідно, головним управлінням підготовлено інформаційні листи, розіслані нашим структурним підрозділам в районах, які в свою чергу інформують операторів ринку, які здійснюють реалізацію харчових продуктів. Оператори ринку, згідно зі статтею 20 закону України про основні принципи та вимоги безпечності і якості харчових продуктів, зобов'язані відкликати і вилучити небезпечні харчі, каже Юрій Лазір. А також у дводенний термін повідомити про це Головне управління Держпродспоживслужби краю. Згідно закону передбачено повернення оператору ринку, який здійснює реалізацію. Це називається система простежуваності. Ми згідно товаро-транспортних накладних простежуємо, хто є постачальником небезпечного харчового продукту. І оператор ринку за рахунок власника, постачальника, виробника повертає йому це. Він, в свою чергу, якщо або його утилізовує, або переробляє. Для довідки, цьогоріч це вже другий небезпечний продукт, про який повідомлено закарпатців, а минулого року оповіщено було про 32 випадки.